На фронті загинув міський голова Лебедина Олександр Бакликов. Інформацію про це підтвердили у Лебединській міській раді. Як написав на своїй сторінці Тростянецький міський голова Юрій Бова, росіяни з кулеметів обстріляли авто, на якому Олександр Бакликов їхав з побратимом. Чоловік закрив собою товариша, але сам загинув на місці. Олександр Бакликов працював на посаді очільника Лебединської громади з 2015 року. У вересні 2022-го добровільно вступив до лав Збройних сил України, хоч мав бронювання від мобілізації і поважний вік – під 60 років. Про своє рішення Олександр Бакликов тоді написав: «Є ще значна частина України, яка чекає на визволення. Колишніх десантників не буває, і мені, здоровому, досвідченому десантнику, неймовірно боляче ховати наших дітей, які гинуть за Україну, за кожного з нас. І тому я прийняв рішення, яке вважаю єдино правильним». День і місце поховання Олександра Бакликова у міській раді поки не повідомляють.